Ну що ж, всім привіт. Перевірка зв'язку ще раз. Я дуже радий вас вітати сьогодні на конференції по Artificial Intelligence, Machine Learning і блокчейн. І я сьогодні розповім про те, як отримувати знання з текстових даних. Кілька слів про себе. Я приїхав з Києва, я є керівником компанії DeepBrain, яка займається розробкою різноманітних cloud, mobile і artificial intelligence проєктів. І мене помилково написали, що я працюю в Microsoft. Я не працюю в Microsoft, але ми дружимо багато з Microsoft. Я маю такі awards, як Microsoft Regional Director і Microsoft Most Valuable Professional по штучному інтелекту. Тому я буду розповідати, в принципі, в цілому про отримання знань з текстових даних, але, в принципі, приклади буду показувати близько до Microsoft екосистеми, але ви зможете ці знання також використовувати, навіть якщо ви працюєте в інших екосистемах. Отже, поїхали. На сьогоднішній момент більшість інформації, яку ми споживаємо і виробляємо, вона знаходиться в текстовому вигляді. Навіть якщо це зображення, відео чи якийсь інший спосіб передачі інформації, все рівно ми можемо знайти, ми можемо перевести цю інформацію в текстову інформацію. Якщо ми подивимося на ті масиви дані, які накопичені на сьогоднішній момент, більшість цих масивів даних знаходяться в неструктурованому форматі. Тобто будь-яка інформація, якою ми користуємося, читаємо новини, Вікіпедію читаємо, це все неструктурована інформація. Коли ми говоримо про структуровану інформацію, ми маємо на увазі в першу чергу вже готові словники, інформація, яка знаходиться в комерційних або відкритих базах даних, певні бази знань, графи даних, але такої інформації на сьогоднішній момент не так багато, і великі корпорації Microsoft, Google, Amazon і інші компанії, вони намагаються в тому числі вирішити цю проблему і структурувати так чи інакше ці масиви інформації. Це дуже важливо для того, щоб потім можна було використовувати це для визначення певних знань з текстів. Я буквально кілька слів розповім про певні концепції роботи з даними і структур і організації даних. Перша – це linked data або пов'язані дані. Ця концепція, суть цієї концепції полягає в тому, що дані самі по собі, вони несуть якесь значення, але найкраще вони працюють лише разом. Ну, уявіть собі, що в нас є інформація про різні частини тіла людини, наприклад, болить нога там, чи болить голова. Це теж є джерелом важливої інформації, але все рівно нам потрібно розуміти, що відбувається в комплексі. Можливо, голова болить тому, що там палець чи нога болить, і навпаки. Тобто дані несуть певну цінність лише коли вони між собою пов'язані. Ще один приклад. Ми можемо мати абсолютно різні масиви інформації, і ці дані можуть бути поєднані абсолютно несподіваним чином. Ось давайте розглянемо такий приклад. Це фрагмент сторінки в Вікіпедії про Одесу. Інформація зібрана на цій сторінці в такому в HTML-форматі, є таблички, є гіперпосилання, але це слабо структурована інформація, тому що вона створена і розповсюджується в форматі HTML. І, по суті, ця інформація і подача цієї інформації, вона розрахована саме на людей, тобто для нас, для того, щоб ми могли зайти на сайт і прочитати, і зрозуміти щось про цю інформацію. Якщо ми хочемо цю інформацію використовувати в наших програмному забезпеченні чи будувати якісь комплексні рішення, нам цієї от структури і цієї інформації буде мало. Тому є такий проєкт, який має назву DBpedia. Хто чув про такий проєкт? Дуже мало людей. Тобто DBpedia – це проєкт, який акумулює в собі всю інформацію з усіх Вікіпедій в структурному вигляді. І насправді ось тут, крім тієї самої інформації, яка є в Вікіпедії, ми маємо також додаткову інформацію. Зокрема, ми можемо знати, що ось це число, воно не просто типу double, але це, воно відноситься до якогось конкретного типу. І ось ці типи, які ми можемо побачити в DBpedia, це теж
структурована, розроблена інформація. І потім оця вся інформація, вона класифікується по тим чи іншим типам. І таким чином, коли ми бачимо ось це число, ми можемо зрозуміти не просто, що це якесь число, а до чого саме воно відноситься. І хороша новина в тому, що ось це представлення, воно теж в HTML-форматі, але це знову ж таки для того, щоб ми могли побачити цю інформацію. Всю цю інформацію ми можемо завантажити в різних відкритих форматах. JSON, RDF, Atom і так далі, і так далі. І таким чином цю інформацію ми можемо використовувати власному програмному забезпеченні. Це відкриті дані, це дані, які ви можете використовувати, вони доступні будь-якому бажаючому. Є комерційні певні реалізації, зокрема, є Microsoft Graph, наприклад, є Facebook Graph, тобто, знову ж таки, Linked Data, яка прив'язана до якогось конкретного домену. Семантична хмара – це, по суті, сукупність ось таких семантичних ресурсів. І коли ви хочете отримати інформацію, наприклад, про Одесу, ви можете потім переходити на інші семантичні ресурси і таким чином формувати ось цей граф і взагалі ходити по цьому графу, отримуючи ту чи іншу інформацію. Таким чином, маючи якусь початкову точку, популяція Одеси становить така кількість жителів. Тобто, в принципі, ходячи по графу і отримуючи суміжні дані, ви можете робити отримувати додаткову аналітику. Розділ, напрям, який займається обробкою текстів, має назву Natural Language Processing, або обробка природньої мови. Насправді, це досить великий розділ, і він включає в собі величезну кількість інструментів, підходів і в тому числі задач. Коли ми говоримо про різні задачі, ми говоримо про два основних типи рівнів задач. Перше – це мікрорівень і макрорівень. Що таке макрорівень? Уявіть, у нас є документ. Що ми можемо зробити з цим документом? Ми можемо визначити, на якій мові написаний цей документ. Ми можемо визначити, чи містить цей документ якісь заборонені слова, дорослий контент чи ще щось. Ми можемо перевірити на сентименти, з яким сентиментом написаний. Позитивний, нейтральний, негативний. І так далі, і так далі. Ми можемо шукати щось в великому масиві документів, як працюють пошукові системи. Але є також і мікрорівень, коли ми аналізуємо якісь невеличкі, скажімо так, невеличку кількість інформації, ми можемо знаходити якісь ключові слова, ми можемо знаходити зв'язок між різними словами і термінами, ми можемо відповідати на запитання, тобто людина ставить питання, і ми даємо на це відповідь. Більш складні сценарії, ми можемо перевіряти той чи інший текст на якісь бізнес-правила. Кілька прикладів я пізніше покажу. Підходів, насправді, того, як ви будете оброблювати тексти, їх теж досить багато. І тут зібрана, скажімо так, від простого до складного. На першому рівні це аналіз структури документу. Якщо це контракт, в нього є заголовок, в нього є преамбула, в нього є якісь розділи, в нього є кляузи. Тобто, в принципі, ми вже можемо по структурі отримати якусь інформацію про документ. Є форматування. Якщо це, наприклад, HTML, ми можемо дістати заголовки, ми можемо дістати, цей текст написаний жирним, значить він є більш важливим в контексті нашого документу, і так далі, і так далі. Далі ми можемо діставати якісь дані за допомогою регексів. Наприклад, це можуть бути урли, це можуть бути електронні адреси, телефони і так далі, і так далі. Тобто досить все просто. На наступному рівні знаходяться словники, вже підготовлені масиви інформації, де ми можемо шукати по словнику. Там на першій доповіді було запитання, а чи можемо ми визначити, що от ім'я є чоловічим чи жіночим? Так, звісно, можемо, якщо ми робимо словник, і пошук по словнику, в принципі, може дати відповідь, чоловіче чи жіноче
ім'я. З іншої сторони, якщо в нас немає такого словника, ми можемо будувати різні статистичні моделі, ну, тобто аналізувати граматику, брати будь-які інші дані для того, щоб сказати, ну, там, з ймовірністю 60% це жіноче ім'я. Наступний етап – це rule-based. По суті, класичний if-else, 80% всього artificial intelligence сьогодення – це if-else, якщо ви не знали. І насправді, ну, більшість якби AI, воно закінчується десь приблизно ось тут, ну, як правило, ну, знову ж таки. На наступному рівні це аналіз лінгвістичних, синтаксичних і семантичних зв'язків і знаходження певних шаблонів. І на самому, якби нижчому, складнішому рівні – це машинне навчання, глибинне навчання і також, наприклад, word embedding. Зараз теж про це поговоримо трошки. Отже, коли ми говоримо про визначення інсайтів і з даних, текстових даних, ми говоримо про один із напрямків Natural Language Processing, яке має назву Named Entity Recognition, або визначення сутностей в слабо структурованих текстах. Тобто на вході у нас приходить якийсь текст, і на виході нам потрібно отримати структуровану інформацію про те, про що цей текст, і це називається intent. Intent – це може бути категорія, як правило, це певна дія, ну, тобто що ми хочемо зробити, або категорія, якщо це, наприклад, задача класифікації. І в контексті нашої задачі, це теж дуже важливо, що ми визначаємо ось ці entities лише в контексті нашої задачі. Entities – це будь-яка сутність, яка важлива і релевантна до вашого бізнесу, до вашої задачі, до вашого чат-боту чи будь-чого іншого. І в одному випадку, наприклад, 3 – це може бути кількість квитків, а в іншому випадку – це кількість людей для замовлення столика в ресторані. І ось питання, яким чином ми перетворюємо ось цей текст в структуровану інформацію, це вже, власне, питання до науковців, ресерчерів і так далі, і так далі. І знову ж таки ми можемо використовувати абсолютно різні підходи до вирішення цієї задачі. Ось, наприклад, так виглядає приклад однієї комерційної системи – це Amazon Comprehend. На вході у нас, знову ж таки, є якийсь текст, і на виході ми отримуємо різні entities, які позначені конкретною категорією, і, знову ж таки, в кінці ми говоримо про певний рівень довіри до визначених entities. І, насправді, знову ж таки, маючи певний граничний рівень, ми можемо визначати, чи ці entity підходять для нас, чи не підходять. Яким чином один із таких розповсюджених способів визначення entities і взагалі аналізу текстів – так званий part of speech analysis. Тобто ми визначаємо послідовність слів, визначаємо, що це іменник, це прикметник, потім знаходимо певні зв'язки і, аналізуючи велику кількість текстів, ми можемо знайти ті чи інші шаблони, patterns, по яким ми пізніше можемо визначати, визначати ті чи інші entities. І от part of speech tagging, він насправді використовується в більшості NLP-системах. І, власне, це і є причина, чому систем, які оброблюють українську чи російську мову, їх досить мало. Тому що у нас мало словників, які роблять ось такий розбір. І у нас граматика набагато складніша, ніж англійська мова. Ну, тому що в англійській мові підмет, присудок, другорядні членні речення. Все. Тобто є там певні правила. І, власне, англійська мова – це та мова, яка дуже гарно піддається автоматизації, на відміну від там слов'янських мов. Це теж, до речі, потрібно пам'ятати, тому що на кожній конференції запитують, а що з підтримкою українських мов? Я одразу відповідаю, все погано, але по тій причині, що в нас немає достатньої кількості словників і мова досить є складною з точки зору граматики і обробки. Ще один підхід, який використовується, він став популярним не так давно, з 2014 року почало дуже активно використовувати цей підхід, називається він word embedding. Ідея досить проста, геніальна і проста.
Наприклад, ну, раніше в НЛП була проблема, що різні слова можуть мати схоже значення, синоніми, омоніми, антоніми, якісь поріднені слова, але пишуться вони по-різному. І таким чином був, ну, є така популярна професія копірайтинг, коли ми з одного тексту перетворюємо другий, і жодна автоматизована система не може сказати, що ну, якби тексти насправді це один той самий текст, просто переписаний іншими словами. І, власне, тому там плагіати там, і так далі, і так далі. Як працює Word Embedding? Ми говоримо про, ну, трошечки шкільний курс, да? У нас є вектори. Да, вектор – це вектор характеризується, ну, якимось точкою в якійсь уявній площині. Ось у нас є слово «king» – «король». І нам потрібно зрозуміти, наскільки король і королева між собою схожі чи не схожі. Ну, для нас очевидно, що король і королева, в принципі, це ну, одне й те саме слово, просто воно містить чоловічу складову і жіночу складову. Тому, знову ж таки, це уявно, да, це для пояснення. Тобто ми беремо короля, віднімаємо слово «чоловік» і додаємо слово «жінка». І ми отримуємо що? Королеву. Тобто, дивіться, бачите, тобто, незважаючи на те, що слова, ну, якби, от абсолютно різні, но таке уявне додавання, віднімання векторів дає нам розуміння, наскільки слова між собою схожі. Є ще такий ресурс, який називається WordNet. Це теж такий словник англійської мови. І він чим хороший? Він хороший тим, що можна досить швидко і досить просто шукати відстані між різними словами. Тобто, ну, знову ж таки, уявіть, є два слова, два терміни, вам потрібно сказати, наскільки ці слова чи терміни близькі між собою. І знову ж таки, Word Embedding використовується для величезної кількості NLP-задач в даний момент і в машинному навчанні, в Deep Learning. Трошечки детальніше, як це працює. У нас є певний текст або набір текстів, і ми визначаємо всі унікальні слова, формуючи таким чином мішок слів «back of words». Тобто, по суті, це всі слова, які присутні в усіх документах, які ми аналізуємо. Після цього ми перетворюємо, наприклад, наші слова на фічі. Ми можемо зробити n-грами, ми можемо фрази робити, ну, припустимо, що це слова. Кожне слово у нас є фічею, і таким чином у нас ми формуємо ось таку матрицю, де з однієї сторони у нас наші слова, з іншої сторони це їх, чи є ці слова в інших документах, чи немає. Ну, є, наприклад, це одиниця, немає – нуль. От таким чином ми побудували нашу матрицю. Потім, ну, це така примітивна модель. В принципі, ми можемо використовувати різні додаткові інструменти, метрики, для того, щоб нормалізувати оці матриці. Один із способів нормалізації – це TF-EDF, Term Frequency, Inverse Document Frequency. Тобто цей підхід використовується в пошукових системах для пошуку, у нас є пошукова фраза, і нам потрібно знайти той документ, який підходить для нашого пошуку найкраще в великій кількості документів. Ось таким чином ми рахуємо, скільки разів фраза чи слово зустрічається в одному документі, і потім рахуємо, наскільки ця фраза зустрічається в інших документах. І от такими нескладними обчисленнями ми рахуємо ту чи іншу метрику для конкретного слова. Ну і ось тут замість там одиничок нуликів у нас будуть якісь інші значення, там дробові, які будуть більш точними. І насправді TF-EDF – це те, що використовує в усіх абсолютно пошукових системах. Це дуже проста метрика, яку можна використовувати, знову ж таки, для пошукових алгоритмів. Зараз я розповім кілька, тобто це така була теоретична частина, тепер кілька прикладів, як це може використовуватися в реальному світі. Перше, є задача summarization, коли в нас є великі масиви текстів, і нам потрібно зробити маленький шматок тексту, який буде найкраще характеризувати наш документ.
Є такий проект, називається Scholarsy. Ідея полягає в тому, що у нас є величезна кількість PDF-документів, наукових статей. Ну, читати їх довго, розбирати структуру їх довго, як правило, вони теж мають конкретну структуру. І задача цього проєкту – спростити розуміння, про що написана ця наукова стаття для науковців. І, відповідно, ми можемо отримати якісь абстракти, key points, і ось, власне, key points – це і є вирішення задачі summarization. Нам потрібно з загального документу вибрати саме ті речення або параграфи, які найкраще характеризують наш документ. Знову ж таки, яким чином це може відбуватися? Наприклад, у нас є заголовок документу, у нас є ключові слова, які вказав сам автор. І ми можемо використати цю інформацію для того, щоб пройтися по всім параграфам і порахувати, наприклад, як часто ключові слова входять в той чи інший параграф. І ті, ну і порахувати якусь метрику, і тих, де входжень буде найбільше, і буде, власне, там, найкращим речень чи параграфи. Знову ж таки, це такий примітивний підхід, можна це робити набагато складніше. Але він показує, що мені не потрібно читати всю весь PDF-ку, там 5-10 сторінок, мені достатньо просто почати key points, і я можу зрозуміти, ну, є сенс мені читати повністю цей документ чи ні. Наступний приклад – це визначення основного контенту на веб-сайтах. Ця задача, вона була досить складною років 10 назад. Зараз трошечки простіше, тому що HTML еволюціонував, і більшість сайтів, вони, ну, роблять досить нормальну структуру, але 10 років назад було все дуже-дуже погано. І ось ви бачите скріншот реальної сторінки, яка працює зараз. І ну, ваша задача – це знайти основний контент, власне, заради чого ви прийшли на цю сторінку. Ну, як ви, можливо, зрозуміли, основний контент починається ось тут. Тобто ось ця лише частина є основним контентом. І є величезна кількість інших блоків. Хто користується Pocket-ом? Є такий ресурс Pocket, ви можете extension додати ваш браузер, зберегти сторіночку і потім читати в ось такому вигляді, або на мобайлі, або на самому ресурсі. Тобто, по суті, ось цей проєкт, він вирішив задачу визначення основного контенту на HTML-сторінках. Знову ж таки, є багато підходів, як можна вирішувати цю задачу. Перший, найпростіший підхід, а давайте ми порахуємо, розіб'ємо нашу сторінку на блоки, це окрема задача. Ну, уявімо, що у нас є сторінка, яка розбита на блоки, і давайте порахуємо, який блок має найбільшу кількість тексту. І, власне, цей блок і буде нашим основним контентом. Чудово працює, крім хабра, де стаття може бути маленька, а коменти великі, і, ну, і воно може визначити якийсь коментар. Але в цілому, там на 70-80% веб-сайтів воно працює. І навіть ось цей простий підхід. Більш складний підхід полягає в тому, що ми більш детально аналізуємо кожен інформаційний блок, починаємо шукати, наскільки він співвідноситься з ключовими словами, з заголовком, рахуємо кількість лінків і так далі, і так далі. Потім можемо побудувати статистичну модель, machine learning модель, яка також буде казати, що ось цей блок – це основний контент, а ось цей блок – це сміття, а оцей блок – це взагалі список посилань. Ще один приклад, яким ми займаємося в нашій компанії, це compliance check. По суті, величезна кількість документів, ну, це може бути NDA, це може бути data processing agreement, це може бути договір про купівлю житла і так далі, і так далі. Це документи, які з однієї сторони мають досить чітку структуру, з іншої сторони є величезна кількість ось цих от подвохів. Да? Тобто, і задача compliance чека – перевірити той чи інший документ на наявність чи відсутність проблем. Ну, наприклад, якщо це NDA, це може бути перевірити, чи
всі обов'язкові елементи присутні в документі. Якщо це, наприклад, договір, можливо, це аналіз умов для того, хто купує нерухомість. Ну, знову ж таки, це якісь є набори. Якщо це, наприклад, Data Processing Agreement, є GDPR закон, там є цілком конкретний перелік обмежень і правил. І знову ж таки, по цим правилам можна перевірити документ. Тут знову ж таки використовуються абсолютно різні підходи, починаючи від регексів, закінчуючи там машинним навчанням, категоризацією і іншими речами. Тобто потрібно розуміти, що коли ми говоримо про повноцінне AI-рішення, яке пов'язане з аналізом текстів, немає якогось одного підходу, який ви можете використати в усіх випадках. Вам потрібно комбінувати різні варіанти, і, власне, ось ця комбінація методів і є вашим оцей business value. Ще один приклад. Тут вирішується трошечки зворотня задача. У нас є певна модель, яка була навчена на великій кількості текстів. І задача ось цієї системи GPT-2, яку розробив OpenAI, це генерація тексту на базі якогось вхідного тексту. Тобто, дивіться, recycling is good for the world. Тобто, це фраза, яку подається на вхід, і, по суті, ось цей текст згенерований машиною. Яким чином це працює? Працює це таким чином, що вирішується задача генерації наступного слова по попереднім словам. Тобто щоразу нейронна мережа намагається зрозуміти, яке слово буде наступним. Можливо, ви користуєтеся Outlook, Gmail, LinkedIn, і які вже почали пропонувати вам, коли ви пишете «Thanks for conversation», «See you later», і воно починає вже там підсвічувати вам якісь стандартні фрази. Ось, в принципі, суть та ж сама. Є певний набір даних, на яких було це все навчено, і якщо ви пишете в самому кінці імейла «Thanks for conversation», то, скоріш за все, ви хочете написати якусь заключну частину, яка, як правило, раз, два, три. І система допомагає вам підібрати правильну фразу. Схожим чином працює український стартап Grammarly, який вирішує проблему перевірки орфографії за допомогою машинного навчання. Тобто є досить звичайний підхід до перевірки граматики, коли ми просто перевіряємо, що є в нас якийсь там список, є якийсь словник, і ми бачимо, що такого слова немає в словнику, але ось тут є схожі слова, і ми просто пропонуємо там на вибір там 10 слів, де там одна-дві букви не співпадають. Grammarly пішли далі, вони працюють над machine learning моделлю, яка аналізує не лише неправильно написані слова, але й аналізує контекст, в якому ці слова написані. І слово може бути написане правильно, але вжите не в правильному контексті. І таким чином статистично ми можемо побачити, що так, це слово написане правильно, але ми зустрічали подібне написання лише там в 0,01 випадку. Але якщо змінити там якусь одну букву або інше слово, яке написане ну, схожим чином, то тоді ймовірність того, що це буде правильне написання, збільшується до 80. І тоді система спрацьовує і каже, мабуть, ви мали на увазі ось це. Ну, це крім там якихось стандартних речей, які в принципі присутні в будь-якому спелчекері. Тепер питання, це була друга моя частина, тепер переходимо до третьої частини. Тобто все це чудово, класно, що ж і як нам робити і з чого почати. У нас є два типи інструментів, які ми можемо використовувати. Перший тип інструментів – це pre-built models, тобто вже побудовані, навчені інструменти, моделі, які ми можемо використовувати, навіть не розуміючи, хто і як їх навчав. До цих інструментів відноситься
OpenCalis, DBpedia Spotlight, Microsoft Cognitive Services, Amazon Comprehend, ну і, в принципі, будь-які великі компанії мають якісь інструменти, як правило, вони там схожі, там, чи Cloud Natural Language, чи Cognitive Services, тобто щось пов'язане з аналізом текстів, і ви можете досить просто, досить швидко використовувати ці інструменти в вашому програмному забезпеченні. Є так звані інструменти, які дозволять вам побудувати власну лінгвістичну модель. Або, ну, скажімо так, або вирішити ті чи інші задачі NLP. До таких інструментів відноситься LUIS, VITAE, Dialogflow, QNAMaker, або, ну, може таке, і в принципі, якщо ви там розробник, ви любите Python, є величезна кількість інструментів, бібліотек, де ви можете зробити, в принципі, все те саме, тільки ручками. Ну, наприклад, це там, використовуючи NLTK. Як говориться, як ви забажаєте. Давайте тепер я перейду до демо і покажу, як користуватися цими інструментами, що воно дає і які особливості кожної системи. Так, давайте я почну з моєї улюбленої системи. Як я говорив, ми працюємо багато з Microsoft-системами. І є Text Analytics API в Microsoft Cognitive Services. Ви можете подивитися прямо на сайті, як це все працює. У нас є певний текст. І ось тут ми можемо отримати інформацію про ті чи інші категорії. Ну, скажімо так, дивіться, ми отримаємо, що цей текст написаний на англійській мові з ймовірністю 100%. Ось такі ключові фрази були визначені з нашого тексту. Seattle, Wonderful Trip, Space Needle. Ми можемо побачити, що людина, яка писала цей текст, вона щаслива, і тому аналіз сентиментів показав 98, тобто текст позитивний. Тут ми можемо побачити entities, от запам'ятайте, зараз це буде важливо. Тобто Seattle Location, Space Needle Location. І ось тут ми, якщо подивимося на посилання, які нам пропонує Cognitive Services, ми бачимо, що тут є посилання на Вікіпедію. Бачите, Seattle і Space Needle. Тобто це, по суті, посилання на Вікіпедію. Ми можемо тут експериментувати з різними текстами. Якщо я пишу «Unfortunately, trains during my entire trip to Seattle», ми бачимо, що змінився сентимент, і тепер цей текст у нас досить негативний. Тут є підтримка різних мов. Там якісь сервіси частково підтримують українсько-російську мову, але більшість – це європейські мови. І ну, з цим треба жити, по-іншому ніяк. Тепер давайте подивимося на інший приклад. Це DBpedia Spotlight. Як я вже говорив, є сервіс DBpedia, який, по суті, бере інформацію з усіх Вікіпедій. І є так само такий безкоштовний сервіс під назвою DBpedia Spotlight. Це Natural Name Entity Recognition від DBpedia. Він працює трошечки іншим чином. Він визначає entities, які, по суті, є назвами сторінок Вікіпедії. Це є і плюс, і мінус, тому що, ну, тому що Spotlight має величезну кількість даних на тренування. Мінус полягає в тому, що він може визначати слова, які, ну, скажімо так, не дуже релевантні, є досить загальні. Ну, наприклад, там, я не знаю, Берлін. Ну, окей, можливо, я взагалі будую систему, яка буде мені букати ресторани, а воно мені визначає Берлін, мені, в принципі, це не цікаво. Тому тут дуже важливо зробити акцент на те, що Name Entity Recognition і взагалі NLP-системи, вони дуже чуттєві до того, на яких даних ви навчали ці інструменти. І DBpedia Spotlight плюс в тому, що це безкоштовно, воно працює на відкритих даних, якби ви можете використовувати це, там нікому не платити за це. Мінус в тому, що DBpedia Spotlight буде знаходити, ну, скажімо так, досить загальні терміни, і, можливо, в бізнес-аплікейшенах ви не зможете це використовувати. Але, як ви можете здогадатися, ось цей Name Entity Recognition, я не знаю, напевне,
Але в мене є дуже велика підозра, що Cognitive Services використовує DBpedia Spotlight або використовує дамп з DBpedia, тому що ну, якщо воно визначає entities, які є в Вікіпедії, то це, скоріш за все, дані, які є в DBpedia. Ну, якось так. Ну, знову ж таки, я цього офіційно не знаю, це моє таке припущення. Ще одна система, яка мені надзвичайно подобається, це одна із найстаріших систем, це OpenCalis, інструмент, який був створений компанією Reuters, новинарне агентство. І вони досить довго в цій сфері, в них є багато інструментів, які допомагають знаходити entities і взагалі аналізувати тексти. І в них база даних побудована на базі новин, які вони писали, публікували протягом великої кількості років, тобто це десятиліття. Ще хороша новина в тому є, що якщо ви займаєтеся NLP-задачами, в принципі, ви можете пошукати датасети, які Reuters надає безкоштовно всім ресерчерам. І там ви отримаєте величезний дамп вже з розміченими текстами, з датами і так далі, і так далі, в відкритому форматі. Тут ви можете побачити, знову ж таки, що ми визначили, що є Берлін, Німеччина. Причому, дивіться, у нас тут є Берлін, але ми одразу можемо побачити і додаткову інформацію, і latitude, і longitude, і до якої країни належить, і так далі, і так далі. Це, знову ж таки, приклад ось цих linked data, про які я говорив з самого початку. Тобто, маючи якусь інформацію про те, що Берлін – це місто, ми одразу можемо піти на профільний сервіс і отримати якусь додаткову інформацію. Якщо ми визначили, що це, я не знаю, celebrity, ми можемо піти, не знаю, там на IMDb і отримати теж додаткову інформацію. Тобто, знаючи природу наших entities, ми можемо розширяти і комбінувати різні дата-сорси. Що мені подобається в OpenCalis, в тому, що тут, ну, тут багато різних задач, які вирішуються одночасно. Вони одразу роблять класифікацію по різним топікам, одразу там політика, Німеччина, Western Europe. Знову ж таки, визначення мови цього тексту. І в чому ще OpenCalis дуже крутий? В тому, що він вміє визначати залежності між різними entities. Тобто це так звана задача, яка називається визначення фактів або взаємозв'язку між різними entities. І тут насправді OpenCalis дуже крутий. Але знову ж таки всі ці сервіси мають один суттєвий недолік. Вони натреновані на ті чи іншому наборі даних, до якого доступу у вас немає, і, як правило, результати визначення цих entities, вони для вас, ну, якщо ви робите бізнес-аплікейшн, вони, як правило, незадовільні. І тоді виникає питання, а яким чином побудувати мені власну лінгвістичну модель, яка буде дієвою саме для моєї задачі? І для цього ми можемо скористатися, наприклад, Lewis AI сервісом, який дозволяє створювати ось такі системи. Я покажу, як це працює. Отже, спочатку ми створюємо новий проєкт. У мене є дві основні вкладки – це інтенти і entities. Оскільки часу на демо в мене дуже мало, тому я буду робити, ну, досить просту модель. І я додам один інтент, який буде називатися «Book Flight». Тобто моя задача – створити лінгвістичну модель, яка буде визначати фрази для того, щоб купити білет там, на авіаквиток. Тепер мені потрібно визначити, які entities я хочу визначати з мого тексту. У мене є на вибір два типи entities. Це pre-built entity, тобто вже якісь entity загального типу. Ну, наприклад, я можу визначити age, я можу визначити email, money, ну і так далі, і так далі. Тобто я сам вибираю, які я хочу. Ну, давайте виберемо цих три pre-built моделі і створимо власні entities. Якщо ми хочемо купити квиток, нам потрібно що? Ну, мабуть, нам потрібно звідки
нам потрібно куди, ну і, я не знаю, ну, кількість квитків. Number of tickets. Ну, якось так. Ну, знову ж таки, ви можете збільшувати, зменшувати в залежності від того, яку задачу ви вирішуєте. Після цього нам потрібно створити певну базу знань, по суті, запропонувати приклади тих фраз, які людина може писати, задавати для того, щоб купити квиточок. Ну, наприклад, це може бути «Please book me a flight from London to Kiev for two persons. My email is…» Ось. Тобто це один із прикладів. Як ви бачите, pre-built entity одразу в мене вже визначилося. Тепер мені потрібно розмітити, що London у нас is the capital of Great Britain, але заодно і from. А ту у нас… Київ – це у нас ту, а два – це у нас number of tickets. Please reserve me… Reserve me a ticket to London. Ну, to. I need two tickets for tomorrow to Lviv. У нас тут немає, наприклад, tomorrow, але я можу прийти сюди, сказати, визначи мені, будь ласка, ще daytime. І бачите, tomorrow, система вже бачить, що це tomorrow. Ну і ту, знову ж таки, це. Ну і ту tickets, це number of tickets. Дивіться, для того, щоб ця модель працювала повноцінно і давала хороші результати, мені потрібно набити 30-40, ну, такі рекомендоване значення, 30-40 фраз для одного інтенту. Ну, 30-40 – це досить небагато, як ви розумієте. Але часу в мене немає, тому дивіться, в мене є три. Да? Давайте я потреную свою модель. Проходить якийсь там певний час, і тепер я хочу написати «I want free tickets from Kiev to Odessa». І ось тут тепер ми можемо побачити, тобто дивіться, в мене всього три фрази, і в мене вже є якась певна модель, яка дозволяє мені визначити, що це, скоріш за все, book flight з ймовірністю 80%, і ми навіть визначили, що це Одеса to. Тобто ви бачите, що точність поки що досить погана. Ну, принаймні, інтент ми можемо визначити, але все інше ми визначили досить погано. В такому випадку ми повинні йти і довчити нашу модель. І тут я кажу, що це number of tickets, from, я кажу, що це from. Знову я можу перенавчити нашу модель. І ми можемо подивитися, що в наступний раз ми маємо, по-перше, кращий скор для BookFlight, і тут ми можемо побачити, що ми визначили ці entities. Зрозуміло, що ми можемо, ну, додавати, покращувати модель, додаючи інші фрази. Ми можемо вказувати, що want, reserve, book і інші – це синоніми, і ми можемо їх ось тут вказувати, phrase list, patterns, тобто ми можемо керувати різними способами, ми можемо комбінувати різні entities, ми можемо їх робити як dictionary, ми можемо говорити, що це композитні, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, система дозволяє комбінувати різні підходи до визначення тих чи інших entities. І на сам кінець я хочу показати ще один приклад – це такий фановий проєкт, який комбінує в собі, скажімо так,
реальні алгоритми машинного навчання і Natural Language Processing з певною якоюсь фановою складовою. Є такий Project Murphy, це чат-бот, який доступний для декількох платформ. І він відповідає на такі питання, що якби людина 1 була людиною 2? Ну, це така конструкція. Або якщо, що було б, якби людина і якась умова. Тобто це досить такий вузьконаправлений чат-бот, який вміє відповідати лише на такі запитання. І ось що відбувається якби в результаті. Тобто спочатку ми визначаємо person 1, далі ми визначаємо або condition, або person 2. Коли ми визначили, тут написано, що якби Чарлі Чаплін мав дійсно велику бороду, і це результат роботи нашої штучного інтелекту. Тобто ми спочатку визначаємо Чарлі Чаплін, шукаємо його фотографію серед відкритого датасету, і потім парсимо condition наш, і потім підбираємо ось такий варіант. Тут написано, що якби Мерлін Монро була Моноелізою, і там, що якби Альберт Ейнштейн був Бетховеном. Тобто, в принципі, варіантів може бути нескінченна кількість. Я теж трошки грався. Ось, якщо я пишу, що було б, якби я був Ілоном Маском, коли воно бачить, що я хочу якби з собою поекспериментувати, система запитує мою фотографію. Тобто я завантажую свою фотографію, і от якби система пропонує різні варіанти. Ну, може бути навіть так. Ось, в принципі, система досить цікава, яка використовує підходи Natural Language Processing і машинного навчання. Розбирайтеся, читайте, якби це досить цікаво. Дякую за увагу. Дякую, Олександр. У нас немає часу, але нам треба дати подарунки, то у нас є два питання. Будь ласка, зараз. Доброго дня, дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, от робота з алгоритмами, як чи человек формирует речь, предложение там, на разных языках, открываются какие-то чакры к изучению других иностранных языков, когда можно там, выстроить в голове какие-то алгоритмы и там, на этом фоне там, свой там, второй, пятый, десятый иностранный язык. Ну, скажем так, для того, щоб займатися ось цим, потрібно бути таким поліглотом і, в принципі, любити різні мови. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що є дослідження, яке підтверджує, що люди, які знають кілька мов, вони рідше хворіють на хворобу Альцгеймера і там інші хвороби старчості. Відповідно, так, знання різних мов формують абсолютно різні нейронні зв'язки в нашому мозку. Тобто, як це до кінця працює, ніхто не знає, але от такі дослідження є. Плюс є дуже багато таких цікавих речей. Наприклад, в кожній мові є якісь слова, які є от тільки зрозумілі от на конкретній території. Вони сформувалися під впливом якихось історичних подій. Або перед небезпекою, перед природою. Ну, в Україні, наприклад, є там тітушка. Да, от слово, яке, в принципі, нікому абсолютно в світі не зрозуміло, крім якби нас. Наприклад, в одному з африканських племен є слово, яке дуже коротке, ну, воно там, ну, буквально дуже-дуже коротке, яке означає, що коли оці люди виходять з лісу, і там стоїть леопард, і момент, коли люди вже його побачили, а леопард тебе ще ні. І от вони для того, щоб передати ось цей момент, вони от вигукують це слово. У нас теж є замінники, да, там в російській мові, які теж... Да, тобто, знову ж таки... Ну, це слово, воно не потрібне в українській мові, тому що, ну, якби ми рідко виходимо, якби з лісу, і там стоїть леопард. І ще один момент, який теж досить цікавий. Google зараз експериментує з перекладенням фраз з однієї мови на іншу, і вони експериментують це наступним чином. Тобто, коли
ми, наприклад, перекладаємо з української мови на російську мову, є велика кількість, скажімо так, пар, і люди цим дійсно користуються. Або українська, англійська, англійська, російська, ну і так далі. Тобто є пари мов, де люди часто цим користуються. Але, наприклад, українська суахілі, ну там вже менше. Чи там українська есперанто і так далі. Відповідно, ті моделі, які використовуються Гуглом, вони не точні. Ну, і, власне, тому ви дуже часто зустрічали якісь приколи в Гуглі. Що, з чим експериментує Google? Вони кажуть, дивіться, давайте ми не будемо вчити дві пари мов, а давайте ми створимо якусь універсальну мову сенсів або смислів і будемо спочатку перекладати з української на мову смислів, а потім з мови смислів на ту мову, на яку нам потрібно. Ось. І от ці експерименти, вони вже показують, ну скажімо так, значне покращення якості перекладу. Я, чесно кажучи, не до кінця зрозумів ваше питання. Але я чітко знаю, що чим більше мов ми вивчимо, тим нам легше буде, ну, писати. Я спробую швидко перефразувати. Якщо знаєш, працюєш з цими алгоритмами, легше вчити наступний іноземний язик. Легше чоловіком. Тут трошечки причина наслідок порушена. Тобто одну фразу і все, да. Тобто ми можемо якби займатися цим, якщо ми досконально знаємо кілька мов. І так дійсно, якщо ми розбираємося в цьому, то інші мови нам буде легше вчити. Добрий день, у мене такий вопрос. От возвращаюсь к подходам, которые, да, а, фон звук. И так далее. Вот у меня конкретный вопрос в отношении rule-based approach. Есть ли у него вообще будущее, вот, например, у руловых тулов типа gate и так далее, то есть решение NLP-задач при помощи вот таких вот руловых подходов. Есть ли вообще у него будущее, потому что сейчас все переходят в основном на какие-то ML-подходы. Вот я, собственно, задавала этот вопрос, у меня была возможность задать там, Джейсону Милсу, он сейчас директор AI в Гугле. И, ну, вот он мне не смог дать, скажем так, внятный вопрос, ответ, вот, может быть, вы... Ну, я могу, да. Дивіться, є дослідження, європейське дослідження, яке задача, питання полягало в наступному. Чи використовуєте ви штучний інтелект у своїх проєктах? І це питання задавали всім стартапам, які писали в себе на сайті, що вони використовували штучний інтелект. Результати дослідження показали, що лише 40% стартапів, які пишуть, що використовують штучний інтелект, використовують штучний інтелект. Таким чином, немає в мене часу на ще один анекдот, да, там, то, і ви кажіть. Тобто, ну, коли вас питають, що, чи є у вас штучний інтелект, кажіть, що у вас штучний інтелект. If else, насправді, наше все, поки що. Тобто, є сфери, де алгоритми, вони просунулися, ну, досить серйозно, і вони є досить потужними. Але все впирається в наявності гарних, хороших, розмічених даних. Тобто, як тільки у вас є гарний датасет, ImageNet, наприклад, який там містить мільйони зображень, так ви можете будувати якісні і точні моделі розпізнавання зображень. Якщо у вас компанія, яка раптом вирішила зробити чат-бот по букінгу авіаквитків, і ви навіть не можете придумати, от я не можу, наприклад, придумати 30 фраз, як людина може задати питання. Тому я показую тільки 3. Ось. Але ті компанії, які цим професійно займаються, у них повинні бути ці датасети. І ось тоді ви можете використовувати штучний інтелект. Дуже дякую. У нас ще одне питання. О, навіть це останнє. Будь ласка. Дякую за доповідь. В мене одне питання, але я вважаю дуже важливе. Як ком'юніті може сприяти поліпшенню ситуації з розпізнаванням української мови? Можливо, це якісь державні квоти, або стартапи, або словники? Дякую. Чудове питання. От якщо якби міг, от всі призиві дав би. Є два способи. Значить, потрібно зробити диктатуру в країні.
І є складніший і довший шлях, власне, як ми можемо зробити. Значить, дивіться, я був одним із засновником проєкту UkrainianLanguageStackExchange.com. Ну, ви знаєте, Stack Overflow, а це, типу, як аналог для української мови. Контриб'ютьте, пишіть, задавайте питання, відповідайте. Це перший момент. До речі, цей ресурс допоміг мені в свій час хоч якось систематизувати джерела і словники, які є в українській мові. Ми зараз, от Льюіс, який я вам показував, є open source рішення на гітхабі. Оце називається Recognizers. І для кожної ці рекогнайзери вони використовуються командою Microsoft для визначення ось цих сутностей. Ми по мірі можливості дописуємо українську версію, тобто ми там пишемо правильні регекси, ми пишемо там правильні словники, правильні закінчення і так далі, і так далі. Тобто як тільки буде версія для української мови, я як регіональний директор Microsoft можу прийти і сказати: «Ребята, дивіться, ми зробили класну роботу, будь ласка, включіть цю розробку в Lewis і зробіть підтримку української мови». І крім того, я завжди, коли спілкуюся з різними бізнесами, з новинарними сервісами, я завжди пропоную їм відкривати дані. Тобто, чим більше відкритих даних буде в машиночитабельному форматі або хоча б в будь-якому форматі, тим більше датасетів ком'юніті зможе зробити. На жаль, на превеликий жаль, в Україні є інститут української мови, це не на жаль, це він якби є, але, на жаль, він не виконує свою роль, тому що мова є динамічною якоюсь річчю, і вона досить динамічно змінюється, чого у нас немає. Але, об'єднуючись на різних форумах по перекладенні термінів, створенні датасетів, популяризації відкритих даних, беручи участь в різних GitHub-проєктах, які потім використовуються Microsoft і іншими компаніями, ми можемо покращити ситуацію для України. Дякую за запитання.